Вересень – маленьке літо. Такою прогнозує погоду найближчих днів очільник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. Липневу спеку на порозі осені влаштував антициклон, який довгий час домінує в атмосфері. У зоні сонячної та сухої погоди опинилась територія від берегів Балтії до Казахстану. За підсумками метеорологів, літу 2024-го не вистачило лише 0,2 градуса, аби стати найспекотнішим за сторічну історію спостережень. А у рейтингу найсухіших воно посіло третє місце. Тривалий вплив високих температур та відсутність дощів призвели до ґрунтової засухи на всій території області, а це своєю чергою до стрімкого в'янення та пожовтіння рослин, дерев і кущів. Дефіцит вологи спровокував передчасне опадання плодів, здебільшого яблук. Стійкі вітри східних румбів продовжать транспортувати до нас повітря із Середньої Азії, зумовлюючи сонячну, суху та спекотну погоду. Температура вночі 15-20, вдень 27-32 градуси. У середу 4 вересня активізація циклонічної депресії з півдня проявить себе короткочасними грозовими дощами. Температура знизиться на 2-3 градуси, вночі 14-19, вдень 23-28, що все одно незвично високо для цієї пори.